Верховна Рада за ініціативою Петра Порошенка почала закріплення в Конституції курсу нашої держави на інтеграцію в Євросоюз та НАТО. Перше рішення для цього проголосували у четвер. Нагадаю, президент подав відповідний законопроект ще у вересні. Цього тижня Конституційний суд визнав його відповідність основному закону. І от тепер почалася процедура законодавчого закріплення. Глибоко переконаний, що будь ми членом Альянсу, Росія ніколи б не наважилася анексувати Крим. Ніколи б не наважилося вдертися на Донбас. І зауважу нарешті, що агресію проти України Кремль розв'язав саме тоді, коли режим Януковича проголосив нашу позаблоковість. І вже сьогодні ця тема знайшла продовження на зустрічі президентів України та Словаччини. Петро Порошенко подякував Андрію Кістці за підтримку Словаччиною євроатлантичного курсу України. Для Словаччини Україна – це не лише гарний сусід. У нас свої відносини, торгівля, але в першу чергу Україна – це наш друг. Завдання Словаччини як доброго сусіда – акцентувати на тому, що ми в Європейському Союзі, в НАТО, ми всі чекаємо, що Україна буде частиною об'єднаної Європи.